Вогнестійкі чоботи, які мають кілька ступенів захисту та яким не страшні кислоти і луги. 80 пар такого взуття отримали волинські пожежники. 60 пар іншого спецзуття, а ще такі потрібні у роботі пожежні рукави. Бачили обновки рятувальників і наші колеги. Сміливі та професійні – так можна сказати про кожного працівника з пожежно-рятувального загону управління ДСНС у Волинській області. Проте серед спорядження підрозділу є таке, що потребує заміни, щоб рятувальники ефективніше виконували роботу та були в більшій безпеці. Тож Луцька міська рада виділила 315 тисяч гривень, щоб забезпечити пожежників найнеобхіднішим. Минулого року ми також купляли спецодяг для гасіння пожеж. Цього року ми купили спецвзуття для гасіння пожеж. А придбано за кошти, виділені міською радою, 80 пар сертифікованих чобіт пожежника, які є вогнестійкі, можна 180 хвилин перебувати, скажімо, в такій зоні небезпеці, там, де є вогонь. Вони зручні, комфортні, якісні, сертифіковані. Крім того, придбано 60 пар іншого спецвзуття і придбано 15 пожежних рукавів для автомобілів. Взуття має кілька ступенів захисту. Їм не страшні луги, кислоти, автопродукти. Чоботи мають захист від пошкоджень, металевий носок і металева пластина в підошві. Начальник управління ДСНС України у Волинській області Володимир Грушевінчук каже, таке взуття дуже знадобиться рятувальникам, як необхідні і пожежні рукави. Також було придбані 15 рукавів 51 діаметром, 66 діаметром, які будуть використовуватися підрозділами для ліквідації пожеж і надзвичайних ситуацій на території міста Луцька і навколишніх населених пунктів. Я щиро вдячний для того, що знайшли порозуміння міській раді. Ну, в цілому, я думаю, що буде співпраця для того, щоб покращувати матеріально-технічну базу наших підрозділів, які охороняють місто Луцьк і в цілому Волинську область. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.